Коломиянин Влад Курочка, учасник колективу «Калуш Оркестра», виступив у півфіналі Євробачення. Шалена підтримка європейської спільноти гурту з України позначилася на голосуванні, а тому «Калуш Оркестра» піснею «Стефанія», учасниками якого є хлопці з Прикарпаття, у фіналі Євробачення 2022. Дуже всім дякую. Фінал. Дуже багато людей написало, пише до сих пір, підтримує. Я всім дуже вдячний. Дальше більше. Слава Україні! Дякую! Thank you for supporting Ukraine! Клас! Чекаємо 14 числа, буде фінал. Попередьте всіх своїх рідних, треба буде допомога.